Вітаю на каналі Суспільне Хмельницький. Мене звати Алла Самойленко. Це програма «Сьогодні головне». В Україні триває повномасштабне військове вторгнення Росії, а відтак існує небезпека для життя людей. Рівень її відрізняється від території, в залежності від території, але навіть у тих куточках, де не ведуться активні бойові дії, існують ризики для життя і здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про одну з ініціатив, яка має назву «Проєкт «Безпечна та згуртована громада». Для чого цей проєкт реалізується на Хмельниччині, зокрема, хто залучений до цього процесу? Про це поспілкуємося з керівницею громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольгою Яневич Федишною. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Пані Ольго, проєкт «Безпечна та згуртована родина». Що це за проєкт, хто ініціював проведення такої роботи досить важливої в цей час? Наша організація з 2016 року функціонує в Хмельницькому, Хмельницькій області. Ми до війни займалися захистом учасників освітнього процесу, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми зрозуміли, що нам треба переформатуватися. І що ми можемо зробити? Це ми залучили експерта з Асоціації саперів України і проводимо такі інформаційні сесії, TOT-тренінги, заходи для дітей, які підвищують їхню поінформованість для виробки безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами. А назва проєкту «Безпечна і згуртована громада». Ви, напевно, вивчали, кому це найбільше потрібно. Бо у нас, наша область, слава Богу, вона не належить до тих областей, де це аж надто гостро стоїть це питання, але воно важливе. Ви вивчали думку. Ми заходи проводимо переважно для ВПО, внутрішньопереміщених осіб. Чому? Тому що ці люди будуть повертатися назад в свої оселі. І для того, щоб вони були якщо вони будуть поінформовані, то їхнє життя буде врятовано. Ми проводимо це як для дорослих, так і для дітей в доступній формі, для дітей в ігровій формі. Намагаємося максимум залучити, максимум показати презентацію, довести до відома і навчити для подальшого. Про інструменти дещо детальніше ми з вами поговоримо. Ви згадали за Асоціацію саперів України, яка також задіяна у реалізації проєкту «Безпечна та згуртована громада». І ми поспілкувалися з Сергієм Чутким. Він є керівником напрямку навчання населення щодо попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів Асоціації саперів України. І він нам дав короткий коментар про те, яка їхня місія у цьому проєкті. Давайте подивимося і послухаємо. Більша складова нашої діяльності саме направлена на підготовку тренерів. Тобто ми проводимо TOT-тренінги, тренінги для тренерів, де протягом пару днів ми готуємо інструкторів, які б могли передавати оці знання і навички правильної поведінки іншим і дорослим, і дітям. Тобто ми їх сертифікуємо, ми їх навчаємо не тільки, ну, даємо їм знання, але і принципи за міжнародними стандартами, за нашим національним стандартом і нашим українським законом протимінної діяльності, як правильно навчати населення, як саме потрібно інформувати для того, щоб змінити поведінку на правильну. Це дуже важливо, тому що, на жаль, дуже багато прикрих випадків, коли саме поведінка грає оцю таку злу таку штуку з людьми. Ми готуємо тренерів серед вчителів, серед працівників цивільного захисту, волонтерів, інших небайдужих людей, які можуть долучитися до цієї дуже важливої складової протимінної діяльності. Ми почули від пана Сергія, кого вони навчають. Вони це вміють робити і вже давно цим займаються. Скільки сертифікованих тренерів підготовлено, якщо можете сказати? І чи приступили вони вже до навчання тих, кому це потрібно, за знання про безпеку? Наш проєкт розпочався з 5 травня.
цього року. На сьогоднішній день ми вже провели 12 TOT-тренінгів і в загальному сертифікати отримали біля 90 людей. Хто ці люди? Це викладачі, це працівники цивільного захисту населення в Хмельницькій області, це керівники навчальних закладів, це бажаючі, які виявили бажання пройти такий тренінг, ми їх залучаємо і інформуємо. Серед них є внутрішньопереміщені особи, звичайно, на яких орієнтуєтесь? Є. А скільки триває, власне, курс? Отой курс короткий, який необхідно пройти? Курс ми проводили також в Хмельницькому, в колегіумі Казубняка. У нас 2 дні відбувався, 6-9 травня ми проводили курс для викладачів захисту вітчизни, захисту країни. А оці от інструменти, зрозуміло, Асоціація саперів України, вони мають величезний досвід і навички, як донести ту інформацію чітко, конкретно. А які інструменти ви використовуєте, якісь наочні посібники? Бо теорія – це прекрасно, а ще якось і проілюструвати, можливо, так, треба? Звичайно. Ця презентація, яка ілюструється під час проведення тренінгу, потім доноситься до кожного учасника тренінгу, тобто вони володіють електронною версією. Також роздаються посібники, навчання населення з ризиків, з попередження ризиків, ліфлети, такі маленькі, коротенькі, в яких є також основні правила, на які треба звертати увагу при зустрічі з вибухонебезпечними предметами. І в них є, звичайно, завжди зворотній зв'язок. Якщо їм щось необхідно, вони можуть звернутися до нашої організації, а ми вже зв'язуємося з саперами України, і будь-яке питання буде вирішено. Я переглянула цей наочний посібник, як би сказати. Ліфлет. І, знаєте, тут такі речі досить серйозні, про це говориться тут, можливо, не те, що бачимо ми з вами, але ті люди, які приїхали до нас, переселенці, тимчасово переміщені в нашу область, вони, можливо, і спостерігали ці отакі випадки, чи ділилися вони якоюсь інформацією, досвідом? Так, ми безпосередньо після тренінгу спілкуємося з людьми і дорослим населенням, і дітьми. І я знаю випадок, коли одна дитина привезлась, він з Харкова, внутрішньо переміщений, він знаходився в закладі, і в нього вилучили пульку таку маленьку. Він її з собою привіз з Харкова, викликалась поліція до тої дитини, пояснювала, що це є небезпечно, тому що він знаходиться серед дітей, тобто працівники закладу спрацювали на відміну, тому що діти не розуміють усіх ускладнень, які можуть бути при ось таких взаємодії з такими предметами. Дітям, властиво не надто критично ставитися до таких речей, то, напевно, ще одне завдання – змусити їх це робити, бо це ціна цьому їхнє життя. Одна дівчина також розказувала, коли вони евакуювалися, то вона сиділа збоку, а водій не помітив, там була огорожа, написано «міни», і вона голосно закричала «міни», вони зупинилися і поїхали іншим шляхом. Тобто вона отримала можливість побачити це, вона не за кермом була, і цим самим врятувала життя і собі, і тим, хто був в машині. Знову ж таки, Сергій Чуткий, зважаючи на те, що в нашій області не ведуться бойові дії, все ж наполягає на тому, що правила безпеки важливі і для нас, жителів Хмельниччини, тому що і в нашу область прилітають ворожі ракети, і це теж певна небезпека. Хоча він не заперечує, що перш за все це потрібно тим, хто поки що живе на території нашої області і згодом повернеться, будемо сподіватися, скоро повернеться там, де їхнє місце проживання. Ще уривок нашої розмови з паном Сергієм, будь ласка.
В першу чергу це потрібно переселенцям, які прагнуть дуже сильно повернутися додому і не завжди розуміють, які виклики і які небезпеки їх очікують. Це в першу чергу ми хочемо встигнути все ж таки проінформувати і змінити свідомість і поведінку цих людей. Але в другу чергу ми хочемо все ж таки, щоб громада місцева теж розуміла, що є правила безпечної поведінки, і знаєте, ми не можемо бути впевненими, що не торкнеться в жодному регіоні України, тому ми маємо бути готові до всього. І крім того, ще раз нагадую, що ніхто не відміняв роботу диверсифікаційних груп і тих залишків мінпасток, які можуть бути залишені в будь-яких регіонах самих мирних. Тому потрібно зважати на це, бути уважними, дивитись на круги і реагувати дуже правильно і адекватно. Пан Сергій Чоткий згадав про громади. Як ви з громадами взаємодієте? Можливо, в чому вони вам допомагають? Чудово взаємодіємо. Ну, по-перше, ми провели круглий стіл в обласній адміністрації і узгодили з керівниками декількох департаментів нашу логістику. Ми хочемо максимум охопити населення, внутрішньопереміщених осіб. І тому нам іде повне сприяння від обласної адміністрації. Ми вже були в Полонному, ми були в Кам'янець-Подільському, ми по Хмельницькій громаді проводимо. Тобто ми максимум хочемо охопити і будемо це робити все, що від нас залежно. А хто вам допомагає в громадах? До кого ви в першу чергу звертаєтесь? Зараз немає районних адміністрацій, таких, тих, яких було 20 у нас. Ну, є обласна адміністрація, є керівники обласних департаментів, у них є зв'язки. Ми підписали відповідні меморандуми з департаментом освіти і науки, молоді і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації, з службою у справах дітей, а також Хмельницький обласний центр соціальних служб. Тобто ми так максимум, вони володіють інформацією, передають нам, якщо ми потребуємо в даному випадку, де більше скупчення людей, туди ми їдемо і там ми проводимо. І нам є повне сприяння в цьому. Як стати слухачем цього короткого курсу, але важливого? Ну, можуть звертатися, бажаючи до мене безпосередньо, запрошувати нас в громаду, і ми відреагуємо, і я думаю, це без проблем. Це треба обов'язково. Чи є якісь, це у вас офлайн-курси чи онлайн? Офлайн. Ми їздимо. Ми їздимо, ми знаходимо час, ми вибудовуємо цю логістику, ми приїжджаємо, тому що онлайн – це, звісно, хорошо, але офлайн – це найкраще. Ви очолюєте громадську організацію «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». І обов'язково давайте ще поговоримо про дітей. Ми так трошечки сказали, що діти, може, знаєте, бавляться та й забули про те, що треба бути обережним. От про роботу з дітьми більш детально. Як з цим бути? Діти зараз можуть кудись поїхати, не бути на очах у батьків. Ну, звичайно, розпочинається з 3 червня, у нас вже кінець навчання, розпочинаються канікули, запрацюють деякі табори літні. Особисто я також записувала дітей, в мене 3, на оздоровлення. Але як в мене, так і в інших батьків є якийсь такий острах всередині, як віддати дитину там за 100 кілометрів і не дай Бог десь, як встигнути доїхати, не знаю. А ми будемо, звичайно, якщо будуть батьки, які віддадуть дітей в табори, ми будемо і в табори їздити, і проводити для дітей таке інформування, де будуть діти, це ж є таке скупчення дітей, і будемо проводити такі інформаційні, для них іде окремо презентація дитяча. Адаптована, так? Адаптована до дітей. Для дорослих одна, для просто людей-слухачів інша є сесія, така інформаційна, просвітницька, а для тренерів одна, а для дітей зовсім інша.
Це та презентація, де троє дітей ходять, два хлопчики і дівчинка, і вони там про це говорять, чи це якась інша? Є три мультика юнісефовських, ми показуємо це дітям. Ну, прості там основні правила – не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Ну, в такій доступній ігровій формі, через мультики, через ігри ми от, дітям пояснюємо. Ну, тут ще є небезпека того, дійсно, що можливо і чогось хочеться вірити, що у нас там не будуть встановлювати розтяжки, чи підкладати якісь міни, чи ще щось. Але ж міграція, населення, приїздять люди, і, можливо, і без якихось злочинних намірів щось може потрапити до нашої області, а потім потрапити на очі дитині, а потім, не дай Боже, в руки дитині. То це не були, чи були такі випадки, от крім тих, про які ви згадали? Ну, я вам розкажу, в мене зараз проживають люди з Харкова, от я їх прийняла, ну, чужі люди, от ми їм просто віддали приміщення, вони до нас проживають. І от ця бабушка, їй 82 роки, от виповнилася на днях, вона, значить, в неї не мала дошки правої, абсолютно. Вона 40-го року народження, і коли їй було 4 роки, в 4 роки, вона щось, от як дитина підняла, вона вже сама не пам'ятає, що, і от пальці розсипались. В неї один палець тільки, ладоні немає, і от вона, як вона розказує з її слів, да, що вона навіть не пам'ятає, що це було, вона просто щось взяла в руку, воно вибухнуло. І для людини це на подальше, на все життя, це інвалідність, це несприймання оточуючих, тобто психологічне складова є. І вона каже, аж потім десь так з віком я вже сприйняла, вона сама себе сприйняла такою, як вона є. У нас, на жаль, будуть такі випадки, ми бачимо по телебаченню, як мама з донькою, да, сиділи на кушетці, біля них син, який був в стороні, він лишився живий, а в мами з донькою нема кінцівок. Да. Тобто зараз зовсім друга політравма йде. От, тому що це зараз треба взагалі думати про те, як цих людей реабілітацію проводити, як їх відновлювати і повертати в соціалізацію, щоб вони повертались до нормального життя. Це дуже складний процес, і наша Україна взагалом, ну, буде мати безліч таких випадків, і це прикро, звісно. Але треба розвивати цей напрямок у нас в Україні, щоб ми могли також надавати допомогу нашим людям. А скільки ви плануєте проводити ці заняття? Ці заняття в нас, цей проєкт у нас розрахований на 4 місяці, це до кінця серпня. От, ну, а далі буде далі. Ну, і наостанок хочеться, щоб ви так акумулювали от ту інформацію, якою ви володієте, яку ви транслюєте для своїх слухачів, для батьків поради. Щоб не скоїлося лихо з їхніми дітьми, ще раз нагадайте, що, ну, робити. Ми ж знаємо, да, зараз є розпорядження Хмельницької обласної військової адміністрації, що дитина не може відходити 100 метрів від дому без батьків. Це по-перше. Це треба дотримуватись. Тобто діти не можуть самовільно гуляти, як це було раніше. На жаль, у нас триває військовий стан до серпня місяця. Дітям треба наказувати, що все, що чуже, ми в руки не беремо. Неважливо, чи це сумка, чи це іграшка, чи це телефон. Все може бути заміновано, все може бути небезпечним. Все, що чуже, ми не беремо. Якщо вдруг побачили якісь там офіційні знаки, міна, да, то, значить, треба не підходити, не чіпати, телефонувати 101. Це основний номер, можна 102. Да. От. Ну, приглядати за дітьми максимум. Якщо дитина кудись іде або дорослий кудись уходить, він має сказати оточуючим, де він пішов. Ну, в такі часи живемо, і ми маємо знати, де наші рідні, де наші близькі, чи вони в безпеці. Все зараз залежить від кожного, від нашої комунікації з нашими рідними. Ми повинні також частіше там телефонувати, запитувати, як, що, де, хто, і розуміти ситуацію. Додалося до, ну, може, не зовсім підходяще таке слово, але традиційних небезпек, такі, як завжди чатували на наших дітей, як то залізниця, як то якісь водні об'єкти, ну, додається ще й, на жаль, така небезпека, яка загострилася в наш час, це мінна небезпека. Дякую вам.
за розмову. Дякую вам за те, що ви нам повідомили. І я бажаю, щоб якомога більше людей дізналися і ніхто з них не постраждав в майбутньому. Підтримуємо. Нагадую, у нашій студії була Ольга Яневич-Федишина, керівниця громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Вона розповіла про те, як у нас навчають правилам безпеки та що треба робити заради попередження ризиків від вибуху небезпечних предметів. Ви дивилися останній етер проєкту, програми з проєкту «Сьогодні головне». Ми продовжуємо працювати у дещо іншому форматі, у якому саме дізнаєтеся, якщо будете дивитися канал «Суспільне Хмельницький». А я з вами прощаюсь. Програму вела Алла Самойленко. Слава Україні!